Правила гри сцени. Нарешті сюжети карт вступають у гру разом з епохами і мастями. У грі сцени потрібне асоціативне мислення і уважність до деталей. Тут масті підказують сенс сюжетів на картах. Гравці відтворюють сцени на картах масті рука картами інших мастей. Індіан – герої, череп – зброя і лабіринт – предмети. Ціль у грі – розкласти всі карти по сценах і позбутися карт на руках. Для гри потрібна комбінація колод 1+3 або 2+3 і місце для матриці карт 5×5. За гри колодами 1+2+3 утворюють матрицю 10×10. Відчувши гру, додавайте колоду 4. Сумісність сюжетів, епох і мастей. Сцени кохання на картах масті рука відтворюють картами індіан з тієї ж епохи. Сцени війни відтворюють картами череп з тієї ж епохи. Сцени мирного життя відтворюють картами лабіринт з тієї ж епохи. Предмети на картах лабіринт мають підходити до сцен на картах масті рука. Деякі карти лабіринт можуть підходити до різних сцен у межах епохи. Слідкуйте за суперниками і заперечуйте, якщо їх лабіринт не підходить за змістом до сцени. Початкові дії. З колод 3 і 4 видаляють карти зайвих епох відповідно до колод 1 чи 2 у грі. Гравці домовляються про дію фан-карт або видаляють їх з третьої колоди. Карти масті рука з третьої колоди тасують окремо і залишають як другий прикуп сцен. Інші карти тасують разом і роздають 6 карт кожному, по одній. Решта цих карт залишається в основному прикупі. Роздаючий викладає верхню карту з прикупу сцен в матрицю лицем догори. Надалі епохи викладаються послідовно в окремій вертикалі. На початку ходу гравець добирає з основного прикупу до 6 карт на руках і викладає в матрицю нову сцену з прикупу сцен. Гравець співставляє свої карти зі сценами в матриці, дотримуючись сумісності сюжетів, епох і мастей. Сумісні до відкритих сцен карти демонструються гравцям і відкладаються у відбій. Не маючи жодної карти, підходящої до відкритих сцен, гравець бере одну карту з основного прикупу. Якщо взята карта теж не підходить, хід переходить до наступного гравця по колу. Якщо в матриці сцен вже відкриті всі карти, гравці вибувають з гри тоді, коли позбуваються всіх карт з рук, навіть якщо в основному прикупі ще залишились карти. Програє останній гравець з картами на руках. Вищі карти і джокери у грі сцени. Джокери і вища карта руки відносяться до всіх сцен. Вищі карти епох відносяться до будь-яких сцен з відповідних епох. Вища карта індіан відноситься до сцени кохання з будь-якої епохи. Вища карта череп до сцени війни з будь-якої епохи. Карта лабіринт до будь-якої з решти сцен з будь-якої епохи. Фан-карти. 4 фан-карти з колоди 3 не мають позначок ані епох, ані мастей. Але символи мастей є частиною сюжетів цих карт. Перед своїм ходом гравець може використати одну фан-карту, поклавши її на стіл. Після виконання оговореної дії фан-карта відкладається з гри. Замість неї гравець добирає одну карту з прикупу. За домовленістю гравців, дія фан-карт може бути будь-якою. Наприклад, фан-карта індіан дає право виконати другий ход поспіль замість наступного гравця. Фан-карта череп змушує іншого обраного гравця добрати 3 карти з прикупу. Фан-карта рука змушує іншого обраного гравця провести обмін картами відтягуванням на осліп. Фан-карта лабіринт вимагає від її власника взяти 3 карти з прикупу або пропустити хід, якщо у прикупі не залишилось карт.
Гравець, який залишився з фан-картою «Лабіринт» єдиною на руках, програє гру. Але ви можете домовитись про будь-яку дію цих карт.